Допомога сім'ям постраждалих у результаті пожеж на Харківщині. Народний депутат України Дмитро Шенцев відвідав Дворічанський район, щоб ознайомитися з масштабами наслідків біди, що сталося ще в середу. Пожежею тоді було знищено десятки будинків в селі Гороб'ївка і Гряниківка. Люди залишилися без житла. За даними місцевих органів влади, в районі зруйновано повністю 28 домовладінь, 52 господарські будівлі, 2 автомобілі, 15 родин, 50 громадян тепер без даху над головою. Величезних втрат зазнали і місцеві фермери. Біля села Вільшанка вогонь вдалося локалізувати тільки завдяки тому, що були зорані значні площі фермерських земель, де урожай ще не був зібраний. Огромне кількість людей лишилось всього, не тільки жилья, наверное, всього, тому що це сільська місцевість, тут люди строили годами, создавали хозяйство, і одномоментно всього цього лишились. І многие вже в преклонному возрасті, їм потрібно починати свою життя спочатку. Ну і, звісно ж, я не мог залишатися в стороні, і приїхав із Києва, прервав свою рабочую неделю в парламенте, хотя помощники приехали сразу, намного раньше, и привезли и продукты, и воду, и медикаменты. Постраждалим було вручено фінансову допомогу від благодійного фонду Дмитра Шенцева. Також об'єднаними силами з депутатами місцевих рад фонд Шенцева збирає інформацію про постраждалих. Разом з представниками соціально-відповідального бізнесу надає посильну допомогу. Ми всі вместе добиваємося дополнительних виплат для того, щоб максимально обезпечити потерявших жилье фінансами, тому що не за горами вже зима, і люди остались без крыши над головой, и эту проблему нужно решать оперативно. Компенсація збитків – першочергове завдання для влади, оскільки для місцевих бюджетів це непідйомні суми. Тож Дмитро Шенцев надіслав звернення головам профільних міністерств та безпосередньо прем'єру Денису Шмигалю. У ньому просить виділити кошти на придбання житла для сімей, які втратили свої домівки внаслідок пожежі. Дуже тяжко, коли доживаєш усе годами. І за 15 минут згоріло все, за 15 минут отак пихнуло і немає ніде нічого. А то, що його наживали годами, і за 15 минут потеряти – це дуже тяжко, дуже тяжко. Та ще й в зібу. Остатися без крова, без крихи над головою. І голий, босий, просто волосий. Це дуже хороший у нас депутат, дуже хороша людина. Він дуже співчуває нам усім потерпівшим. Дуже велика вдячка йому, що він нам пособляє. Ми дуже довольні ним. І у мене просто слов немає. Це дуже хороший чоловік. З Дмитрієм Шенцевим я стикаюсь вже другий раз. Первый раз он помог мне на операцию отцу, и вот это второй раз. Я, вы знаете, я и не сомневалась, что он поможет нам. Он всегда помогает. Каждому человеку, в каждой проблема глобальная, он всегда помогает. Мы очень довольны им, очень.